Оголошена за підтримки проекту міжнародної технічної допомоги ЄС для підсилення державних фінансових систем місцевих урядів. Інформаційна аналітична система «Логіка» є частиною інтегрованої інформаційної системи, яка створена Міністерством фінансів для запровадження на всіх рівнях процесу підготовки та моніторингу виконання бюджету. Система спрямована на формування механізму інформаційної взаємодії про показники місцевих бюджетів щомісяця у відповідних бюджетних документах та формах звітності між суб'єктами інформаційного обміну з метою забезпечення реалізації їх повноважень. З допомогою інтеграції ЗІАС, логіка, місцеві фінансові органи та інші учасники бюджетного процесу можуть автоматизувати процес складання прогнозу місцевих бюджетів, рішення про місцевий бюджет, бюджетних документів, пов'язаних з виконанням місцевих бюджетів та управлінням коштами місцевих бюджетів.